В Івано-Франківську відбулися урочисті проводи юнаків на військово-строкову службу. Свою лепту в захист держави вносить і обласна телерадіокомпанія «Карпати». Адже навчатися військовій справі буде один із найталановитіших звукорежисерів Сергій Силкін. Служба в армії потрібна для того, щоб ми передусім самі якусь нову частину себе знайшли. Тобто і навчилися чогось нового. І взагалі служба в армії головне в тому, щоб вміти захистити своїх рідних, своїх близьких, всіх тих, кого ми любимо, знаємо, і, власне, свою державу. Працівники «Карпат» переконані, Сергій буде хорошим солдатом, і кількість причин, аби гордитись ним, тільки збільшиться. Він пише музику, він займається спортом, з ним дуже легко працювати, він дійсно дуже здібний режисер, дуже швидко опанував радіосправу, і коли сідаєш з ним до монітора, то знаєш, що це все виходить дуже швидко. Звичайно, що нам його не вистачатиме. Цієї осені близько сотні прикарпатських юнаків відправляють у військові центри «Десна» та «Шкло». Є дуже багато, є таких хвилялися, є таких, ми з дому витягували, з ліжок, які не хотіли, які батьки переховували, да, є таких дуже багато, але не дивлячись на ці труднощі, які зараз виникли в нас, все-таки ми укомплектували ці команди, і я думаю, що Івано-Франківська область з честю виконує це завдання, яке перед нами поставила держава. До слова, під час урочистих проводів трьом учасникам АТО із Прикарпаття вручили медалі захиснику України.